Привіт, дропшипери, і всім, кому цікава ця тема. В цьому відео хочу розказати одну історію, але з цієї історії також можна взяти для себе повчальний урок, якщо ви займаєтесь дропшипінгом, або навіть якщо ви просто купуєте речі часто в інтернеті, то ви для себе можете дізнатися щось нове з цього відео. Так, ця історія почалася кілька днів тому, коли я захотів купити великий туристичний рюкзак на 80 літрів. І заказав його в інтернеті в одному з безлічі інтернет-магазинів. Заказав, все добре, до мене передзвонили, все розпитали, я все розказав, все уточнили, все правильно, погодили, все мають мені відправляти. Потім пишуть мені на Viber, що, на жаль, товар закінчився. А, і ще при спілкуванні з тим менеджером, який до мене передзвонив, я деякі деталі уточняв. Вони не стільки важливі, щоб аж впливали там на закажу я чи не закажу, просто деяку дрібничку запитав, як в продавця. А той продавець, менеджер, каже, я його в очі не бачив, того рюкзака, він на складі лежить. От. І тому я не знаю, каже. Ви читаєте описи, дивіться фотографії, підходить, замовляєте. Ні, то ні. От і все. Угу. Я поняв, що це чоловік по дропшипінгу продає от, товари, але не став нічого казати. Отже, далі, ага, нема того рюкзака. Я такого самого взяв, скопіював його модель, там букви, цифри цього рюкзака, і в Гуглі вставив в пошуковому рядку цю модель. І мені вибило 3 інтернет-магазини, які продають такі, точно такий самий рюкзак. Перший, із яким я вже спілкувався, там не виявилось такої моделі. От, замовляю я в другому. В другому замовляю, до мене передзвонює менеджер, каже, добре, то вже, каже, завтра вихідні починаються, то було в п'ятницю. От. А в понеділок відправим. Я кажу, почекайте, кажу, я вже замовив цей рюкзак в одному інтернет-магазині, і мені сказали, що його немає в наявності, закінчився на складі. Кажу, якщо ви продаєте по дропшипінгу з одного того самого складу, то найімовірніше, що тих рюкзаків у вас вже нема. Він такий, думає, ну, не знаю, так не сподівався такої відповіді. І каже мені, ну, в будь-якому випадку я вам напишу на Viber. Каже, в таблиці вони є, в остатках видно, що вони ще є. А як є насправді, я зможу зв'язатися з тими, хто працює на складі. Ну, він має на увазі свого поставщика, а не його особистий склад. І тоді вам дам знати. А я ще й після першого випадку і перед другим випадком кажу Іванці, що найімовірніше тут теж не буде того рюкзака, бо то всі вони з одного складу, певно, продають по дропшипінгу. От, і кажу, якщо він зараз в мене прийме замовлення, я то все буду уточняти. І я так то все йому розказав, як тільки що вам. І потім він мені пише, вибачте, каже, насправді вони вже закінчились, є тільки браковані, а бракованих ми відправляти не будемо. Давайте підбирати інший. Так що, до чого я веду? Яка корисна інформація для дропшиперів? Якщо ми дропшипери, то не треба створювати якусь ілюзію, ніби цей товар в нас лежить, і ми такий бізнесмен, там склади орендуємо, і так і казати, що так воно є. От мені сподобалось цьому першому менеджеру, я подякував, що він так все прямо сказав, от, що він його в очі не бачив того рюкзака, що рюкзак на складі. Просто треба так і казати. Люди вже привикають, дропшипінг – це пряма поставка. Багато серйозних продавців не заморочуються з якимись складами. Від цього виграють інші бізнеси, от, прямі поставщики. Або ще є, ну, люди, які надають склади, просто, ну, такі величезні компанії, де можна свій товар, наприклад, з Китаю привіз, і там відразу храниш. Ну, але це зовсім інша тема. Так що користь в тому, що не треба старатися створювати ілюзію. Треба знати, що світ привик вже до дропшипінгу. Взяти такі, ну, різні, там, наприклад, eBay, ще там, ну, всякі такі різні маркетплейси, от. То там не всі продавці ті, що просто там мають товари і продають. Більшість в світі, я не знаю, ну, це може так сильно громко сказано, що більшість в світі дропшипери, не знаю. Але я бачу, що світ вже помаленьку просто привикає і вважає це нормальним, пряму поставку, дропшипінг. Чому? Тому що дропшипери, от, наприклад, не було б дропшиперів, тільки один продавець має ті рюкзаки, і він встановив ціну. І я ж не знаю, з чим її порівняти. Інших продавців немає, щоб я побачив в інших, оскільки продається. Я би думав, що так і має бути.
А від чого відштовхується той продавець? Я не знаю ні собівартості, ні якості по фотографії не визначиш. От. Але кожен постачальник, він намагається для якомога більше, дропшипінг-постачальник має на увазі, якомога більше дропшиперів залучити до себе, і тому він, ну, получається, дропшипери тримають ціну так, щоб для покупців ціна не була захмарною і якоюсь необґрунтованою. Тому, якщо є дропшипери, це добре, тому що вони так якби виступають такими собі регуляторами ціни. І водночас, далі, якщо вже дропшипер розмістив десь на своєму ресурсі товар, він знає чітку ціну, яка у постачальника, наприклад, там 1000 гривень, він не може продавати той самий товар там по 5000 гривень, так якби він хотів його продавати, тому що інші дропшипери складають йому конкуренцію, і ринок формує ціну. Тут як не крути, от як не верти, все одно, ну, це все добре. Так що запам'ятовуємо. Легко бути дропшипером, не треба там притворятися, чи ні в якому випадку нічого нікого не обманювати. Просто кажемо, я менеджер, і от цей товар, він знаходиться на складі. От, або навіть прямо у постачальника, сказати, знаходиться. Ну, люди вже свідомі, знають, що таке дропшипінг. А якщо ви покупець, і вам кажуть, товар на складі, так що знаєте, що це продає продавець, він може бути хороший продавець, от, добросовісний, товар може бути хороший. Він, найімовірніше, дропшипер, і коли він говорить слово «склад», він має на увазі Excel-табличку. От, коли він каже, зараз перевіру залишки на складі, він має на увазі, що зараз я з мобільного зайду, подивлюся, чи є, чи нема. А якщо ця Excel-табличка не відповідає дійсності, він вам може написати через кілька годин або на наступний день, що, вибачте, товар закінчився. Коли він подасть замовлення своєму постачальникові, а постачальник скаже, такого товару вже немає. От, так що склад означає, що товар не в мене, я його в очі не бачив. От коли ви покупець і таке почуєте, то будете таке знати. Отака коротенька історія. Підсумок. Ми, дропшипери, не переживаємо, що в нас немає товару. Всі до цього вже давно звикли. От мені цей рюкзак треба, і мені все одно, хто його продає, дропшипер чи не дропшипер. Я вибираю найдешевшу ціну цієї моделі, бо ціни там відрізнялися. Десь приблизно був такий діапазон 70-80, не пам'ятаю, гривень між тими трьома магазинами. І все. А якщо ми покупець, то також вже ви стали більш такими, ну, ви вже розумієте, що не всі ті, що продають товари, вони їх бачили в очі. Склад, це означає, що в мене його немає, він десь там знаходиться. До нових зустрічей, підписуйтеся на канал «Юний ентузіаст».